Що ж відбувається і чому Солидар став настільки важливим для ворога саме зараз, ми будемо говорити з Олексієм Гетьманом, ветераном російсько-української війни та військовим експертом та аналітиком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, доброго вечора, слава Україні! Героям слава, доброго вечора! Тож, останнім часом ми говорили про Бахмут і Авдіївку. Тепер на карти наносимо Солидар і напрямок удару ворога по Солидару. Чому він став настільки важливий зараз для них? Чому вони так зосередилися на Солидарі? Ну, справа в тому, що на Бахмутському напрямку вони 5 місяців намагалися взяти це місто. В них це не виходило. Там була приватна військова компанія «Вагнер», потім вона відсунулась. Там були багато мобілізованих, потім підійшли вже більш-менш регулярні, так скажемо, не свіжо мобілізовані російські війська, але це їм зробити не вдалося. Вони застосовували новітню тактику, відносно новітню тактику, вони відмовились від батальйонно-тактичних груп, почали штурмувати Бахмут невеликими групами, в залежності від місцевості лісосмуга, поле чи місто від 10 до 30 людей. Це їм теж не дало ніяких переваг, тому вони вирішили оточити місто Бахмут, бо Солідар знаходиться дуже недалеко від Бахмута, для того, щоб, якщо не взяти в лоб штурм, як вони це робили 5 місяців, то вони рішили його оточити. Розмови про те, принаймні, я не знаю, що відбувається прямо зараз, ця інформація навряд чи може бути на 100% достовірна, але ще вчора, ще сьогодні зранку, війська Російської Федерації не змогли взяти це місто. Це місто знаходилось під нашим контролем. Що зараз там відбувається? Ну, судячи по тим новинам, що ми знаємо, там зараз відбуваються запеклі бої. Трошечки стало холодніше, можна простіше пересуватися, в тому числі важкої техніки. Це не обов'язково танки чи БТР, БМП, це може бути гармати, які можна швидко рухати. Бо ми вже розуміємо, будь-який постріл з гармати, він одразу показує місто знаходження цих вогневих засобів, і тут одразу йде, як то кажуть, обратка, простими словами. Тому подивимось, я не думаю, що їм вдасться взяти Солідар і оточити Бахмут. Але, знаєте, наперед казати важко, давайте почекаємо, там зараз йдуть запеклі бої, і, на жаль, ми теж несемо втрати. Дійсно, на жаль. Звернемося ще до цікавої аналітики західної про заяви того самого Пригожина, про керівника ПВК «Вагнер», тільки що ми про нього також згадували, про їхні підрозділи. Там говориться ось про що. Він почав розповідати про те, що буцімби шахти Донбасу та шахти навколо Бахмуту дуже важливі як військові укріплення, і в них можна сховати багато військових, і вони там насичені зброєю з часів Першої світової. Ну, це, напевно, те, що їм зараз потрібно, дуже зброя з часів Першої світової, але менше з тим. З другого боку, вони почали атаку на Солидар, де є розташовані солідні шахти. Так от, аналітики припускають, що, можливо, це пов'язано з тим, що вони переслідують ту саму тактику, яку ПВК «Вагнер» переслідував в Африці – брати під контроль ресурсні центри, аби потім звідти добувати чорний нал. Чи може бути це також причиною того, чому ПВК «Вагнера» так активно в цьому регіоні себе проявляє? Стосовно Солідару, соляні шахти, я там особисто бував, я знаю, як вони виглядають. Там дійсно є дуже великі такі зали, такі, це екскурсійні зали. Там навіть робили кімнати для того, щоб люди... Це соляна шахта, так, Солидарська, вона досить глибока, і там готель, мені здається, навіть в ній є. Там навіть були кімнати, де люди лікували від бронхіальної астми, інших легенів, захворювань легень. Тобто це шахти, вони мають запас сілі такі, що порахували, що вистачить на 100 років на весь світ. Там використано, їх добувають вже з 19-го року, якщо не помиляюсь, ці соль з цього Солідару. І там вироблено лише 10% того, що там знаходиться. Там дуже великі запаси солі, але вважати, що там можна заховати якусь військову техніку, я не знаю, це важко усвідомити, як там невеликі ліфти, які піднімаються і спускаються, тобто важко уявити, як туди можна поставити навіть гармату, не те, що там. Там дійсно відбуваються роботи певні, але враховувати, що це місто, де ховається техніка чи військовослужбовці, це
Ну, сенс, це мишоловка, як навіщо туди ховатися? Це не зовсім зрозуміло. Стосовно Бахмута, ще є там є запаси зброї про часів Першої світової чи Другої світової війни. Ну, такі байки ми теж чули багато разів, але ми були, коли були в АТО, ще коли там ще декілька років тому, коли ще була праця об'єднаних сил, там дійсно є склади, тільки не зброї, а склади артемовського шампанського, дуже великі. Ну, артемовський Бахмут колись називався Артемовськ, і там, от там дійсно великі склади саме горілчаних напоїв, не дуже з великим градусом. І на самому заводі там теж є підземні структури, і вони досить широкі, так? Так, дійсно. Ну, справа в тому, що коли були відпочинки між якимись боями, ми для того, щоб люди якось, ну, трошечки не зациклились на цій війні, ми ті відділення наших підрозділів, які були більш-менш вільні, ну, вільно, це мається на увазі, там 10, 15, 20 людей, це не якісь там великі курси. Ми їздили, і, ну, ми були неподалік, там наш підрозділ, їздили вільні люди від бойового чергування і в Солідар, і в Бахмут-Артемовськ, дивилися на ці склади. Ну, так, ми чули байки про великі склади зі зброєю, але я не можу це не підтвердити, але і не можу опровергнути. Ну так, воно більше схоже на ті історії, які ми чули на початках, в 2014-2015 році, про шахтарів, які викопали літак, танки, вертоліт в себе в шахті і почали ним відбиватися від нападу, так би мовити, українців. А тим більше, чомусь хтось закопав там саме російську техніку, тому що та техніка, яка використовувалась у цими людьми з ЛДНР, вона не була на озброєні у українських збройних силах, тому, скоріш за все, якщо вони викопали там зброю російську, то, скоріш за все, хтось там до цього російську зброю закопав. Тобто вони кажуть такі дурниці, саме дивно, що вони самі в ці дурниці вірять і один одному розповідають, ну, вони трошечки викривлені світогляд, вони там щось важке вже з головою відбувається, тобто, ну, розумієте, люди, ну, кожен з нас може там інколи прибрехати для чогось, там, ну, може там десь щоб щось красивіше розказати, ще щось. Але, ну, люди самі брешуть і самі в цю брехню вірять. Це вже патологія, це, мені здається, хвороба психічна людей. Також є інформація про те, що ворог збільшує кількість військ на запорізькому напрямку, так? Розуміємо, для чого він це може робити. Там цілі може бути дві, так? Це або оборона, або намагання атакувати на Запоріжжя. Ми на початку сьогоднішнього ефіру мали розмову із Єріном, це голова об'єднаного прес-центру штабів Таврія. Він підтвердив інформацію про те, що дійсно кількість там військових зростає, але поки що їхня оця от мета не є вираженою, так? Чи вони обороняються, чи вони чекають від нас контрнаступу по цьому напрямку? Наскільки перспективним взагалі може бути контрнаступ, власне, на цей напрямок зі сторони України в теперішній момент? Ну, в теперішній момент, коли стало холодніше, коли вже можна пересувати, знову ж таки, важку техніку, то очікувати наш контрнаступ, ну, можна незабаром. Але де саме він відбудеться, ну, я думаю, що навряд чи це знає хтось, крім невеликої кількості людей в Генеральному штабі, які планують саме такі операції, тому ми можемо пропускати, де нам, на наш розсуд, здається, було б найбільш доречно це робити, але ми дивимося тільки на мапу, і по цій мапі ми намагаємось проаналізувати. Це нормально, це люди мають робити, але ми навряд чи ми знаємо сили та засоби, які знаходяться в якому місці наших Збройних сил, так само сили та засоби Збройних сил Російської Федерації, тому коли плануються певні наступальні дії, чи дії, пов'язані з обороною, то враховуються всі ці дрібниці. Це йде аеророзвідка, супутникова розвідка, наші розвідники, диверсійні групи, мешканці, які мешкають і на не колаборанти, а на нашому посі, вони доповідають, розповідають, там дуже посилились партизанський так званий рух, тобто нам багато людей почали допомагати, в тому числі навіть в Криму, ті мешканці, які там залишились, не ті, що приїхали з Росії, а ті, що залишились. Тобто, тому, коли вся ця інформація лягає на стіл командування наших Збройних сил, Генеральний штаб, то там розробляється, згідно цих даних, вже план певних бойових дій. Це може бути який напрямок, це може бути на півночі, на півдні. Ну, нам здається, що краще всього було б атакувати, наприклад, десь Мелітополь, для того, щоб вийти до Маріуполя, щоб прикрити постачання по суходолу зброї та техніки на окупований, тимчасово окупований Крим. Ну, це не наш розсуд.
давайте залишимо це на розсуд все ж таки нашого генералітету. Вони поки що показали, що вони ще не менше в стані, як мінімум, ну, не останні, як мінімум півроку, хотів сказати, а починаючи з самого початку війни, він вдавалося в дуже важких боях з невеликою по великому рахунку кількістю озброєння та людей, поки ми ще не почали отримувати так масову допомогу від наших партнерів по Заходу, утримати оборону, потім меншою кількістю людей, меншою кількістю зброї та техніки робити вдалий контрнаступ. Тому є велика довіра у всіх нас, більше за все населення нашої країни довіряє саме Збройним силам України і тому керівництву, яке керує цими військовими операціями. Тому давайте вірити в те, що ми незабаром побачимо черговий наступ, де саме він відбудеться. Ну, знову ж таки, подивимось. Ну, про це казав і керівництво нашої країни, і головне управління розвитку України, пан Буданов казав, що очікувати, як тільки буде добрі погодні умови, ми всі ми побачимо, де і як буде відбуватися цей наступ. Ну, давайте вірити в те, що це буде незабаром, це буде знову так успішно, як це було до того, принаймні на Херсоні, на Харківщині. Ну, історія з тимчасовою окупацією півдня України і створенням цього сухопутного коридору може бути чи не ключовою взагалі для російської військової кампанії в Україні. Оті всі їхні басні і розказні про неонацистів, денацифікацію, демілітаризацію, ми розуміємо, це просто плод їхньої пропагандистської уяви, а ось сухопутний коридор в Крим може бути реальною ціллю операції, коли вони зрозуміли, що контроль над Україною втримати не можуть. Тобто це місце буде надзвичайно укріпленим і, мабуть, туди не будуть посилати лише самих мобілізованих, як ви гадаєте? Я думаю, вони це чудово розуміють, тому вони будуть намагатися з усіх сіл утримати цей суходол до Криму. Ну, вони, коли нам вдасться відбити в південь нашої країни, Крим залишиться по великому рахунку, можна навіть сказати, в оперативному оточенні, тому що зв'язок тільки по морю та по цьому напівзривному Керченському мосту, то можна вважати, що там ті військовослужбовці, ті Збройні сили Російської Федерації по великому рахунку будуть приречені. Вони і так приречені, тому що Крим, велика частина Криму знаходиться вже під нашим вогневим контролем. Весь суходол до російського кордону теж знаходиться під нашим вогневим контролем. Тому це питання часу. А от якщо вони втратять зв'язок по суходолу між Росією та Кримом, то наступним буде втрата Криму. Оце політичний удар для Путіна і для всього керівництва Російської Федерації буде такий, що вони не зможуть це пояснити своєму населенню, тому що Крим для них має якесь сакральне значення. Ну, пам'ятаєте, там камні з неба, Крим наш, родну гавань. І тут те, що вони там визнали Запорізьку та Херсонську область територію Російської Федерації, ну це так в Росії, я так розумію, що люди не дуже на це звернули увагу. А от Крим було таке свято, там на Червоній площі, там були розмови, там сльози на очах у Путіна. Ну, це все ж весь цирк, який вони там влаштовували. Тому мені здається, що може, ну, Крим дійсно має дуже велике військове значення, але оце політичне значення, якщо ми повернемо, коли ми повернемо Крим, це буде такий потужний удар політичний по Російській Федерації, що мені здається, що Путін і вся його камарилья от тоді точно не втримуються на тому троні, на якому вони зараз знаходяться. Ну, все, що вони дійсно добре вміють робити, так це творити міфи на пустому місці. Так, це їхні побідобєсія, добре вже відоме нам не один і не два роки, і навіть не 10, мабуть. І ось тут нова історія з новою хвилею мобілізації. Вони заявляють про можливість мобілізації майже 500 тисяч осіб. Так, ну, реально, стан справ, який у них, вони мають таку можливість одночасно мобілізувати 500 тисяч осіб не просто в лаптях із бердянками, а вдіти, оснастити, зробити з них військові угруповання, і якщо так, то скільки часу загалом це могло б зайняти? Оце ви ключові слова сказали. Дивіться, вони починали з того, що планували мобілізувати, точніше, починали вони з того, що Путін два рази навесні і восени казав, що ніякої мобілізації не буде, збрехавши. Потім вони казали, що вони мобілізують 200 тисяч людей, і це ну просто для того, щоб зробити ротацію тим військовим, які там майже не несуть втрат, там все в них добре, все йде з якимось планом, але план змінився постійно.
Потім вони казали, що будуть мобілізувати 350 тисяч, тому що Шойгу заявив, що треба збільшити Збройні сили Російської Федерації з 1 150 000 до 1,5 мільйонів, тобто це плюс 350 тисяч. Зараз в них йдуть розмови про те, що треба треба долучити ще 500 000. Справа в тому, що в Російській Федерації нема стільки техніки для того, щоб забезпечити цих людей згідно їхніх же правил норм належності, згідно їхнього штатного розкладу, тому що їхня промисловість може на сьогоднішній день виготовляти не більше 900 важких одиниць техніки. Це мається на увазі танки, БТР, БМП, 900 на рік. Із них приблизно 450 танків, 450 БТР та БМП. Для того, щоб озброїти, рахувалося, для того, щоб озброїти 200 тисяч людей, їм треба було працювати, їхній промисловості, 6 років для побудови такої кількості новітніх танків, тому що цих людей треба озброїти, і 20 років на побудування для того, щоб забезпечити їх БТР та БМП. Якщо збільшиться ця цифра, збільшується більше, ніж в 2 рази, то, відповідно, тільки танками їм треба років 10-12 будувати. Розмова про те, що вони на стратегічному зберіганні знаходяться, велика кількість техніки, хоч і старої, але все ж таки техніки, це повна маячня, тому що там знаходиться 1500 по підрахункам цієї техніки, але можна привести до ладу тільки 3 тисячі цих танків, ну, якщо про танки йде розмова, і то для цього потрібен час. Ну, Путін вже казав, що треба побудувати ще 3 заводи, щоб не виготовляти, а приводити до ладу цю техніку, яка знаходиться на, так, ну, умовно кажучи, оперативному чи на консервації. Чому так мало, чому тільки третина, навіть менше, можуть привести до ладу, тому що ми вже пам'ятаємо ці новини про те, що люди, які відповідали за зберігання цієї техніки, закінчили життя самогубцем, військовослужбовці Російської Федерації, тому що там крали так, що крали по-чорному. Ну, в Росії, одним словом, що там відбувається, ворують. Тому сподіватися на те, що вони можуть, точніше, вони можуть набрати і 500 000, навіть 1 000 000 людей, бордянками їм, лаптями в них це вистачить, але техніки для того, щоб забезпечити і зробити з цих людей якісь боєздатні підрозділи, в них просто немає, від слова, як то кажуть, взагалі, просто немає. Тому ці розмови, ну, бачите, 200 тисяч, 350 тисяч, 500 000, вам ще не страшно? 1 000 000, ще не бійтесь, 10 мільйонів. Ну, хай розповідають далі. Ще раз, в них просто немає в їхньому ВПК можливості забезпечити цих людей технікою. Якщо це буде 500 000 людей з берданками, ну, це нам просто треба десь попросити у партнерів додаткові набої. Просто і це буде тір. Ну, це буде виглядати приблизно так, як виглядає останніми днями, коли ми бачимо втрати ворога від 500 до 700 осіб на добу. Це підтверджені втрати, так? Ну, їх може бути і більше. Їх може бути більше, тому що от наші розвідники, які ходять на невеличкі бойові виходи, локальна розвідка, так воно кажучи, тактична, біля Бахмута, вони кажуть, що вони вже ходять не по землі, а ходять по тілам загиблих, яких не забирають ці росіяни, тому що не тому, що вони там люблять ходити по тілам загиблих, там нормальні люди з нормальною психікою, просто нема місця, куди стати, ногу поставити. Доводиться ходити просто по тілах загиблих, яких ці військовослужбовці навіть не забирають. Тому там, ну, можна казати, що завгодно. Вони розказують про те, що в них в 3 дні вони розказували, що в них друга армія в світі, що в них там все гаразд, що в них багато техніки, багато зброї, що в них якісь там суперракети, які ніхто не збиває. Але на сьогоднішній день подивитися, ну, все відбувається з точністю навпаки. Тому хай розказують далі. Я не знаю, кого вони, чи саме себе так підбадьорюючи, хоча хочуть налякати когось 500 000. Ну, хорошо, гаразд, 500 000, так 500 000. Подивимося, що ви дасте в руки цим людям, якщо навіть зберете. Справа в тому, що мені здається, що там нема просто звичайної техніки, звичайних вантажівок, щоб просто цих людей десь розвозити. Нічого, вони по старій пам'яті піхотними батальйонами будуть рушати вперед, уходіть вдаль, як кажуть. Пішки з Сибіри будуть йти, пішки до... Ну, хай йдуть. Хай йдуть. Може, по дорозі там почнуть грабувати там своє ж населення, тому що їм же треба якось одягнути, холодно на вулиці. Розбирати курівники на фураж. Їх треба якось годувати. Ну, це, розумієте, вони, їхня військово-промисловий комплекс, їхня промисловість, взагалі, вся російська економіка, вона була не готова для того, щоб можна було мобілізувати таку кількість людей і нормально їх забезпечити. Не тільки середньою важкою технікою і гарматами, а їжею просто, медициною. Тобто, вони не в змозі дуже швидко це налагодити, щоб це, ну, може там за декілька років, що вся
Вони ж хотіли там забрати все майно у їхніх так званих олігархів. Тобто, якщо все націоналізують і почнуть виробляти виключно військову продукцію, то за декілька років вони можуть дійсно зможуть забезпечити навіть таку кількість військовослужбовців всім необхідним, окрім, звісно, танків та БТРів і БМП, ліками та шкарпетками. А на сьогодні навіть цього немає. Тому розказує. Хоча певну кількість людей вони вже мобілізували і худо-бідно вони їх озброїли. Мається на увазі не важкою, знову ж таки, технікою, а чим не попадя. Це не хочеться казати, що це все буде добре, і ми їх просто закидаємо шапками, як то кажуть. Ні, це буде велика кількість людей, навіть просто за стрілкову зброю, це все одно сила, і з якою нам треба буде рахуватися, і щось треба буде робити. Але це не є катастрофа. Я думаю, що ми в змозі і таку... Оце реальна орда. Оце реальна... Олексію, мусимо вже прощатися, бо час ефіру завершується, а ми почали про саме цікаве. Тож, маю надію, що ви ще доїдаєтеся до нас, і ми детальніше розберемо їхню мобілізацію на деталі. А нашим глядачам хочу нагадати, що з нами був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни та військовий експерт. Дуже вам дякуємо.